Щоб не напрягатися, щоб мені речі. Слава, подойди ко мне, пожалуйста. Петро, але двері більше не треба закривати, бо люди і там тихати не можуть. Петя! Я припущу. Кольчинська, получити. Вона ж виходила з залу. Давайте ви не будете руку мені на плечо, да? Я вам не підставлю. Ну я тобі не підставлю. Блогер. Заберіть, будь ласка, бо буде ні. Да. Боже, що вона мене ударила? Виведіть її. Не пускайте її, не пускайте. Ви що? Оце чоловік. За ноги витягнуть. Вийдіть, заважаєте. Чоловік. Я такий чоловік. Сам Дайте я почну. Розпорядниця. Нічого, що уся дома в Києві, а ви такими гостями здесь. Наталя, служба. Приїхала этих правосеков. Ти посмотри на них. Дайте я її за руку потяну і витягну. Разрешите, пожалуйста, я пройду козловку і всі вийду, щоб не делать вам нервы. Я не вирішу, не пропускати. А хто рішає? Розпорядник зберігає. Скажіть ваше ім'я та прізвище, я подам на вас заяву. Если вы здесь ничего не решаете, какого хера вы здесь стоите, простите за мой французский, блядь? Розпорядниця! Вы тогда, блин! Розпорядниця! Пусти, пожалуйста! А, это же, да, это ICTV. Спасибо, ICTV. Я оператор. А чё вы такая нервная? Вы ж девушка. Я запиваю. Девушка. Опа. Зустрічим за дюж. Хочете пройти? Просіться. Прослужба, заводьте журналістів. Ви розкладаєте. Ваше ім'я... Ваше ім'я та прізвище, я подав на вас заяву. Мені треба. Ні, не треба. Вчора не було такої проблеми, вчора запустили. Всі зробіть 45 років. Всі зробіть шаг назад, будь ласка. Андрюха, висота, Андрій. Ви маєте право, ви чуєте чи ні? Відійдіть. Андрій. Відійдіть назад. Нічого. Я маю потрапити в середину. Ми вас не розумієте чи ні? Ми просто вважаємо цивілізованими людьми. Відійдіть. Я вас попрошу, відійдіть, будь ласка. Я маю зайти. Ми всі пустимо, хто має право. Відійдіть. Всі шаг назад зробіть. Пропустимо всіх, кого треба. Можете відійти? На кого треба? Ви на проході стоїте, а не ми. Щоб ви нам... Ви ж дійте в трьох перешкоджали? Я поза чотирьох. Зробіть шаг назад. Ну зробіть. Ви пропустимо, кого не можете. Ну то не пускаю. Можна. А скажіть, я розрішую. Там от не хоче. Я добровольно не буду выходить, потому что я имею право на свою жизнь. Подумай про это, не лезь. Да что ж ты такие? Что вы мне сказали? Подумай. Меня потопнули. А где распорядок? А женщины не хотят.
У мене починається. У мене починається. Ну, блін, ну вам так зручно стоять біля мене прямо. Я хочу зайти, тільки щоб був вже перед входом. Мав би заходити. Подивіться, ви мене відтіснили. Ви мене відтіснили. Я хочу до розпорядника, я хочу зайти. Скажуть пустити. Не вас пропустить. Тут де розпорядник? Я розумію. То добре, не додайте до нього, ви ж перекрикнули, я вже не можу вам послухати. Ви бачите, що тут робиться? Бачите? Я бачу. Ну, зараз через голову ви полізете, так? А, так. Нехай вже вирішать, кому там вийти, то має вийти, нехай вийти. Ми голову там отримуємо, там вийти непогано. Они радуются. Тут все это масштабно. Сейчас сделали свободный вход. Кто там бы селедками стоял? Не на час. Чи на 12? Кто-то вышел бы, кто-то зашел. Это не зрозуміло. На час 20 це вчора було. Сьогодні мало би на 12. Та їх в п'ятницю казали, що по Юлю. Так якось незрозуміло. Розводняли. Редакційне посвідчення преса в кого є? Я вчора був у вас. Зараз заберу. А дайте мені своє посвідчення на мене. Вона на мене похожа. А тут не надо быть похожим. Да. Тут надо мать посвідчення. Да. Все, відходьте. Будь ласка. Які три? Ми маємо всі зайти. Я журналістом. Візьміть мене як помічника з собою. Стажора. Стажора. Я вас буду знімати. Вчора можна сьогодні не можна.